Шановний пане проректоре, дорогі колеги, пане Володимире, щиро дякую за таке представлення, ваше блаженство. Дорогі, тут всі присутні, я вже не буду офіційно, так би мовити, перелічувати. Я, може, почну свій виступ, раз вже мене представили як одного з тих організаторів, з одної організаційної, ще одної організаційної деталі. Фактично, проведення цієї конференції дуже заохочували до цього синод Української греко-католицької церкви, особливо блаженніший, і Святослав тут присутній. І висловлюючи своє побажання, він казав, знаєте, ви робіть так, як ви то знаєте, але я вас дуже прошу, якнайменше, так би мовити, політики, якнайменше якоїсь там такої схоластичної теології, а побільше фактів, побільше історії. Тобто його бажання було справді, щоб ця конференція, і ми старалися це зробити, вона була насамперед представленням тих нових досліджень і тих нових дослідників, які працюють в тій царині, які працюють добросовісно. Я, думаючи над темою своєї доповіді, знаєте, вирішив продемонструвати наявність свободи в нашій церкві, бо я не послухався блаженнішого. Я не буду мати історичної доповіді, а я спробую побогословствувати, чого я ніколи не робив, я боюся, як воно в мене вийде, але коли-небудь що-небудь треба робити в житті вперше. Тому я наважився на тему, яка, звичайно, не буде богословським осмисленням, але яка принаймні є спробою поглянути на те, що сталося, очима людини, яка старається бути віруючою, я скажу так, обережно. І коли я над цим всім думав, коли я пробував, аналізував, я також трошки перечитав документів, також трохи наредагувався книг, які писали інші мудрі, досвідчені люди. Тобто якийсь запас знань є, але завжди для людини віруючої є питання відкрите. А що Господь хоче цим нам сказати? Чого Він хоче нас навчити через той тяжкий досвід, але також і героїчний досвід, який мала церква в ХХ столітті. І я, щоб вже далі не робити довшого вступу, бо це завжди небезпечно, попробував узагальнити цей досвід у трьох категоріях, які всім є відомі, які комусь можуть видатися дуже банальними, комусь замало історичними, комусь занадто теологічними. Але ці три простих слова відомих всім – віра, надія і любов. І в цих категоріях я би попробував, щоб ми з вами почули голоси тих людей через їхні свідчення, через свідчення про них, яким чином розкриваються ці три чесноти у долі греко-католицької церкви у другій половині ХХ століття. І я дозволю собі читати, це все одно буде скоріше, ніж коли я буду вільно говорити. Віра – то є стрижень та опора, яка дозволила вистояти супроти насилля тиранії, панування якої було засноване не просто на безвір'ї, а на ціле спрямованому поборюванні віри. Ця віра виражалася у прагненні повсякчас бути з Христом, виконувати його заповіді та сповняти доручену ним місію. Зокрема, про ігумена Василянського монастиря в Дрогобичі, який Масеньківського, за свідченням в'язнів, його зварили в казані тюрми на початку німецько-радянської війни в червні 41-го року, сучасники згадували так, цитую, «Від перших днів перебування в Дрогобичі він став улюбленцем усього міста». Симпатії населення здобув він своїм блискучим проповідницьким хистом, умінням пристосувати себе до інтелігента й до робітника, до старшого й молодшого, навіть до маленької дитини, завжди увічливий та сердечною усмішкою на обличчі. Душею відчувалося, що в цій людині немає ніякої злоби, а за вродженими скромністю та гідністю криється справжній Христовий слуга. Кінець цитати. Саме велика відданість і повна посвята своєму пастирському служінню були не лише запорукою витривалості під час випробувань. Ще задовго до цих переслідувань, репресій, мучеників люди сприймали ці риси як ознаку їхньої святості. Про блаженного владику Миколая Чернецького, апостольського візитатора на Волині, а згодом в'язня ГУЛАГу, один із бельгійських співбратів-редемптористів ще в 30-х роках залишив такий спогад. Знову цитую. «Всюди у ньому вбачали святого монаха і місіонера. Він заховував правила в найменших подробицях, не занедбував жодної вправи, все виконував точно, докладно, досконало. Великий, подиву гідний святий, досконалий монах, священник і апостол. Супроти молитви наших праведників були безсилі навіть вороги.
Один НКВДист після чергового арешту отця Михайла Винницького уже в 70-х роках розповідав своїм домашнім. Цитую, «До нас привезли священника, називається Винницький. Він цілу ніч клячав і молився. Я ще такого не бачив». А на одному з допитів підпільного владики Василя Величковського слідчий аж трясся від люті, вимагаючи, щоб той визнав себе винним. Однак блаженний увесь час молився, Богородице Діво, кілька годин поспіль, аж доки кат не витримав і вибіг із камери. Глибока віра та відсутність страху були тим фундаментом, на якому ґрунтувалася вірність. І це дуже важливо, що в нашій мові ці два слова семантично пов'язані. Вірність греко-католицьких єпископів і священників, монахів, монахинь та мир'ян Христовій Церкві, своєму покликанню і служінню в ній та її Верховному Вселенському Архієреєві, намісникові Петрового престолу. За свідченням одного зі співв'язнів, блаженний владика Григорій Хомишин, на запитання слідчого, буквально садиста, який бив нещасного старця, і перепитував, ви, Хомишин, виступали проти комунізму? Той спокійно, але рішуче відповідав, виступав і буду виступати. Ви поборювали радянську владу? Поборював і буду поборювати. Інша категорія, за допомогою якої ми можемо окреслити значення подвигу новомучеників для сучасності, це слово «надія». І тут знову є цікава лінгвістична паралель. Вірна комусь чи чомусь людина обов'язково є надійною для когось чи для чогось. Саме такі риси проявили блаженні отець Микола Конрад і дяк Володимир Прийма, які були в червні 41-го року по-звір'ячому закатовані НКВДистами, коли йшли до хворої жінки, що потребувала сповіді. Ось як згадує про це парохіянин Юрій Скавронський, цитую. Він йшов зі святими тайнами, йшов виконувати свій святий обов'язок, висповідати жінку в сусідньому селі. Він не міг не йти, хоч його зупиняли і казали, отче, не йдіть, бо дивіться, що робиться, війна почалася, все може бути. А він сказав, це є мій святий обов'язок, я мушу йти. Взяв на себе одяг, разом з дяком Володимиром Приймою пішли. І не прийшли. Аж через тиждень їх знайшли, помордованих. Бійтеся Бога. Яка жінка двоє дітей мала, одному було десь 3 роки, другому 4. Мама розказувала, як знайшли, то всі вжахнулися від того, що побачили. Особливо порізаний був дяк, попроколювані груди багнетом. Кінець спогаду. Блаженний священомученик Андрій Іщак, який, знаючи про смертельну небезпеку, відмовився залишити своїх парохіян без духовної опіки. Його розстріляли під час відступу солдати Червоної армії. А вже підпільний владика Симеон Лукач, Станіславівський чи Івано-Франківський, заарештований в 49-му році за відмову перейти на контрольоване владою православ'я, на допитах сам особисто брав вину, зізнавався в душпастерській діяльності, але категорично відмовлявся називати імена членів катакомбної церкви. У протоколі його допиту записано, цитата, «Я відправляв службу Божу на квартирі і по деяких хатах, де бувало від 1 до 30 осіб. Також уділяв хрещення і вінчання. Одначе, совість не дозволяє мені згадати імен, щоби через мене не терпіли ті люди, що шукали в мене духовної послуги. Я чинив із вірою, що служу Божій справі. Тому наразився на небезпеку попасти в колізію з державним законом. Оскільки держава визнає мене винним, сам хочу нести відповідальність». Кінець цитати. На мою думку, така здатність служити надійною опорою для інших ґрунтувалася на безмежній довірі, і це ще одне цікаве слово, до Божої всемогутності та великої особистої надії на його повсякчасну опіку і милосердя. Один з епізодів, що трапився з владикою Чернецьким, уже згаданим, під час повторного наступу радянських військ в 44-му році яскраво демонструє це. Кир Миколай читав лекції в семінарії, коли раптом почувся жахливий гук бомб, що падали на місто. Студенти, не на жарт, перелякалися, а блаженний спокійно зауважив. «Можливо, ви хочете сховатися до підземелля? То можете йти, але не страхайтеся. Ми перебуваємо в Божих руках».
Керуючись наміром скріпити людей у вірі та підтримати в надії, блаженний священомученик Зиновій Ковалик щоденно відмовляв із в'язнями своєї камери молитву на вервиці, сповідав їх у неділю і відчитував літургійні молитви, а протягом травня щодня служив для в'язнів молебень до Пресвятої Богородиці. Про ще одного новомученика Української греко-католицької церкви, який помер від тортур у концтаборі біля Воркути в 50-му році, літовський священник, пізніше єпископ Альфринса Сваринська згадує: «На засланні серед людської мізерії я стрінув теж і правдивих ангелів у людському тілі, які своїм життям представляли на землі херувимів, прославляючи Христа, царя слави. Між ними був і сповідник віри владика Григорій Лакота, перемиський єпископ-помічник, який від 49-го року до половини 50-го просвічував життя знесиленим каторжанам, своїм прикладом християнських чеснот. А владику священомученика Йосафата Коциловського православні монахині Покровського монастиря зуміли поховати по-християнськи, а не в спільній могилі, тільки тому, що вони викупили за хабар тіло владиків табірних охоронців за порадою православного єпископа, який був в тому самому концтаборі біля Києва і який попросив сестер зробити це, віддати честь цій особі, бо він сказав: «Поховайте його в окремій могилі, бо то є святий чоловік». Кінець цитати. Чеснотою, яка поєднує і довершує дві перших складових частини заповіту мучеників, є любов. Адже сам Господь так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне, від Євангелія від Йоанна 3,16. Покоління наших попередників серед неймовірних важких обставин дарувало людям жертовну і обнадійливу любов до світу, спонукаючи і нас перебрати цю естафету Божої любові. Добрий взірець для наслідування подає нам блаженний священомученик Клементій Шептицький, довголітній ігумен монахів-студитів. Під час Другої світової війни він організував порятунок переслідуваних євреїв, за що був радянською владою арештований, засуджений на 8 років ув'язнення. У згаданій вже Владимирській тюрмі суворого режиму, так званий «Централ», напевно, так, ті, що знають шансон, не знають, хто там був і чому там перебували ці люди. Отже, у Владимирській цій тюрмі він буквально випромінював любов до співв'язнів. Знову спогади одного із них, Івана Кривуцького. Високого зросту, 180-185 сантиметрів, худорлявий, з довгою білою бородою, трохи сутулий, з палицею, рухи повільні, спокійні, обличчя й очі привітні. Нагадав мені святого Миколая. Ми не чекали такого злочинця в нашій камері. Йому якісь сестри передали 3 яблука, таких червоно-рожевих, спілих. Це дуже цікаво, що люди згадують, правда? Таких червоно-рожевих, спілих. І він одне яблуко віддав Новосадові, Романові, тому що той часто хворів шлунком. Сказав: «Вам треба лікувати шлунок», а інші розділив між нами. Любов до ближнього, на яку Христос вказав як на одну з найважливіших заповідей Господніх, інколи мала ще тісніший – родинний вимір. Блаженний отець Микола Цегельський, якого за відмову відректися від своєї церкви заслали в Мордовію, а дружину, його 3 дітей і невістку вивезли в Читинську область, зазнавав нестерпних фізичних страждань, поневірянь через хворобу, а ще більше моральних тортур через роз'єднання з рідними. Проте це не зламало його духа, не порушило його сердечної турботи і любові до них. В одному з листів він писав, цитую: «Моя наймиліша дружино, на Успення минуло 25-ліття нашого подружжя. Мило згадую наше спільне родинне життя і в снах щоденних з тобою і діточками. І тому я щасливий. Цілую батьківським поцілунком їх чоленька та благаю жити чесно, заховуватись в невинності, держатись оподалік всякої скверни. За це молюсь найбільше». Любити ближнього – це не тільки любити того, хто тобі подобається, хто близький чи споріднений з тобою. Євангеліє вчить нас любити й ворогів. Це, напевно, найтяжче, з чим ми собі мусимо давати раду. Священомученик Омелян Ковч під час Другої світової війни відважно виконував свої священичі обов'язки, проповідуючи любов до людей всіх національностей та рятуючи від винищення євреїв. В грудні 42-го року його заарештувало гестапо.
Блаженний виявив мужність в концтаборі, визволяючи від зневіри в'язнів, засуджених на смерть. Натомість своїх рідних він просив. Ну і це вже відома цитата, але варто її знову тут привести. «Я розумію, що ви стараєтеся про моє визволення, але я прошу вас не робити нічого. Вчора вони вбили 50 чоловік. Якщо я не буду тут, хто допоможе їм перейти ці страждання? Не турбуйтесь та не зневіряйтесь моєю участю, натомість радійте зі мною, моліться за тих, хто створив цей концтабір та цю систему. Вони є одинокими, хто потребує молитов. Нехай Господь помилує їх. Страху немає в любові, а навпаки, досконала любов проганяє геть страх, бо хто боїться, той недосконалий в любові», говорить Йоанн в своєму першому посланні. Відповідно до цих слів апостола, чеснота відваги становить в християнському житті друге обличчя любові. Відвага – це також вияв віри в Божу присутність і в Боже діяння навіть серед важких випробувань. Тому можна сказати, що відвага виражає глибину віри певної особи. Віра ж заснована на любові – це запорука спасіння і життя у вічності. Ми, бо духом з віри, очікуємо надії оправдання, бо в Христі Ісусі нічого не важить більше, як тільки віра чинна любов'ю. Дякую за увагу.